Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Тут з нами сьогодні маємо надзвичайно велику приємність вітати Івана Бейкера, депутата канадського парламенту. І ми тут сьогодні на тлі гарної виставки сакрального мистецтва в Канадсько-Українській мистецькій фундації, в галерії цієї фундації. То, пане Іване, вітаємо вас і гратулюємо за ваш перехід з одного парламенту в другий. Ви довший час були депутатом провінційному парламенті Онтарію. Вас тут видно було і видно було багато. Тепер ви в Отаві. З одної сторони вітаємо, а з другої сторони оповідайте, як там той перехід до Отави. Чи там цікавіше, як в Торонті, чи ні? Ну, дякую. Перш за все, дякую тобі, Юрій, за вітання. І я хочу також вашим глядачам подякувати за їхню підтримку під час останньої кампанії. Я б сказав, що на федеральному рівні дуже цікаво працювати. Я б не сказав, що краще чи гірше, я б сказав, що інакше. В тому розумінні, що працюємо над справами, котрі є інакші. Тобто працюємо більш над справи економії Канади в глобальному контексті, працюємо над справами охорони здоров'я, це також було на провінційному рівні. І також працюємо над міжнародними справами, так як канадські відносини з Україною, і як Канада може далі підтримувати Україну в своїй боротьбі проти російського імперіалізму. Так що дуже подобається, дуже цікаво. Я дуже вдячний, що маю цю нагоду і буду сильно працювати. То ви самі згадали, я хотів це підкреслити, що ваші праці в Онтаріо, ви завжди підкреслювали ту українську нитку, яка з вас цілий час зв'язує з Україною. І я би хотів тепер зробити маленьку перерву, щоб показати нашим глядачам ваш виступ в парламенті в справі пана Олега Сенцова, який тут відвідував нас в Канаді кілька тижнів тому. In 2014, Russia invaded Ukraine. Oleg Sentsov, a Ukrainian filmmaker who's here with us today, was arrested on trumped-up charges of terrorism and sentenced to 20 years in a Siberian labor camp. In jail, as a protest, he undertook a hunger strike that lasted for 145 days. Canada, led by our now Deputy Prime Minister, was at the forefront of the international effort calling for his release. When he was during his trial, Mr. Sentsov once said, "Я не знаю, чого варті твої переконання, якщо ти не готовий за них постраждати чи померти. I don't know what your convictions are worth if you're not willing to suffer for them or die for them. As we speak, many political prisoners are suffering in jails in Russia. As we speak, Ukrainian women and men are dying defending their homeland from a Russian invasion. As Canadians, we share these convictions. So today, I hope that we draw inspiration from Mr. Sentsov's courage. I hope that we live by the courage of our convictions." Ми всі мали нагоду побачити виступ ваш в парламенті. То скажіть, як взагалі ця візита пройшла, чому ви нею зайнялися і до якої міри ви вважаєте, що це було успішно? Так. Ну, я думаю, що факт, що Олег Сенцов був в Отаві, був в Канаді, була надзвичайна можливість представити те, що відбувається в Криму і взагалі в Україні депутатам, прем'єр-міністру, нашим міністром закордонних справ. Всі з тих груп людей зустрілися з Олегом Сенцовим. Я це організував, ці зустрічі. І я думаю, це було важливо, тому що Олег Сенцова, перше всього, дуже поважають на глобальній сцені за його принципи, за його віддану боротьбу за людські права, за обставини тих, котрі невинно в тюрмах знаходяться в Росії, і за боротьбу за незалежну Україну. І він, я думаю, це дуже гарно відбулося, дуже позитивно. Не тільки тим, що він мав нагоду зустрітися з прем'єр-міністром Трюдоу, з пані Фріланд і з нашим міністром закордонних справ, але тому, що ті розмови, я думаю, були дуже такі конкретні. Вони були, він дуже, як завжди, дуже відкрито і чесно говорив про те, що відбувається в тюрмах, про те, що відбувається в окупованій Україні, в Криму і на Сході. І я думаю, він мав такі сильні, конкретні, практичні поради нашим провідникам канадського уряду, як
Канада, як світ, може допомогти Україні. Так що я цим дуже задоволений. І я думаю, що його прийняли дуже з відкритими, скажімо, як по-англійськи кажуть, with open arms. Так, бо я думаю, вже канадські політики, я скажу, з урядового боку особливо, але з інших, зі всіх партій, я думаю, всі політики зі всіх партій хочуть, щоб Канада підтримувала Україну. І так що, коли хтось приїжджає, так як Сенцов, то вони дуже відкриті до його порад, до його думків. І вони його дуже, я думаю, так позитивно практично прийняли. Я розумію, що підтримувати Україну – це ніби таке загальне поняття. Але чи було щось, що сказав Сенцов, чи що сказала його особа, скажімо, розмовляючи з вами, що підкреслило якийсь специфічний аспект того, як Канада може Україні допомагати? Так. Знаєте, я би сказав, що загально говорячи, деталі тих розмов з прем'єр-міністром, я не можу входити в самі деталі, бо це були такі конфіденційні розмови. Але я можу сказати, що загально, що Олег Сенцов говорив політикам, те, що він говорив тут в громаді, коли він відвідував нашу українську громаду тут в Торонто, що дуже важливо, щоб далі був тиск на Росію. Санкціями і іншими способами тиск на Росію, що вона це перше. Друге, він просив, щоб ми не забули про тих, котрі хоч його визволили, що він казав, що є брати і сестри, котрі знаходяться далі в тих російських тюрмах. Просив, щоб світ про них не забув і далі про них і говорив, і надавав тиск на Росію, щоб їх звільнили також. І я би сказав, що загально, я думаю, він також так, його, тому що він пережив не тільки через те, що він жив в Криму, бо це унікальна перспектива. Абсолютно. Я думаю, що це було дуже цікаво, що він говорить по-російськи, він вчить українську мову, але його перша мова – це російська мова. Він виріс в Криму, Крим для нього це на першому місці. Але він говорив про те, як він хоче, щоб Крим був частиною України, як він хотів, щоб Україна була незалежною, яка несправедливість, як несправедливо, що Росія так поводиться, не тільки супроти Криму, а супроти Східної України, як вони поневолили цю територію. Я думаю, що це також була цікава перспектива. Я думаю, це показало, що те, що говориться часом, знаєте, що російськомовні в Україні хочуть бути з Росії, чи потребують підтримку Росії, то він показав, що це неправда. Він дискредитував це поняття. Так що, але він також давав конкретні такі сильні політичні поради. Я думаю, що в кінці нашої зустрічі з прем'єр-міністром, прем'єр-міністр, перш за всього, був дуже, він підкреслив його мужність, Сенцова, через те, що він пережив в тюрмі, через його боротьбу за несправедливо тих людей, які несправедливо в тюрмах в Росії і в Криму. Але він також, це прем'єр-міністр також підкреслив, що Канада буде далі підтримувати територіальну цільність України і суверенність України. І так що я б взагалі сказав, що це було позитивні зустрічі. Кейто, що далі? Ви тепер зайнялися Сенцовим, а чим і ким ви будете займатися, скажімо, завтра? Ну, дуже цікаве питання. Я відкритий до операції. Ну, перше, я б сказав, що треба, щоб ці зустрічі не тільки відбулися, але щоб з цього щось конкретного відбулося. Чи зустрічі з Сенцовим, чи з наступними гостями з України. Я би сказав, що моя ціль є, щоб Канада вже багато робить, щоб підтримувати Україну. Ми маємо в Україні зараз канадські вояки, понад 200, котрі, як частиною Operation Unifier, котрі допомагають, там, я скажу, виховати to train українських вояків на всіх рівнях армії української, щоб вони були ще сильніше підготовлені до боротьби з російськими силами. Також Канада має договір з Україною щодо реформи української армії. Канада допомагає українській армії пройти такі реформи, не тільки щоб захищати країну сьогодні, але щоб Україна могла з часом поступити в НАТО. Ми, звичайно, маємо цей договір про вільну торгівлю з Україною. Так що Канада вже багато робить, але я би хотів, щоб ми далі
моя ціль особиста є, щоб ми далі це розвивали. Так що я би хотів, щоб ми далі ми більше і більше робили, щоб підтримувати українські збройні сили особливо. В парламенті є на тому комітеті National Defense, називається. І я буду на цій посаді, буду боротися, щоб ми власне це здійснили, щоб ми Канада ще більше робила, щоб захищати, допомагати Україні захищати себе, але також, щоб з часом Україна могла тим скорше вступити в НАТО. Окей, добре, пане Іване, дуже дякуємо за розмову. Дякую. Бажаю вам успіху. І так, як дотепер виглядає, то буде вам добре. Дуже вам дякую, Юрій. Дуже дякую. Всього. Це розмова з депутатом канадського парламенту паном Іваном Бейкером. Після реклам вернемося до дальшої передачі.